Ну що, отак виглядає деталь після копіра. Тут я вже почав різати. От, завитулька, листочок. Ну, от можете бачити, як копір спрощує роботу. Тобто він знімає основну форму, залишається, ну, все ж таки, в принципі, тут роботи все рівно залишається досить багато, але принаймні вже можна не задумуватися над самою пластикою як такою. Ну, сильно не озадачуватися, вже пластика передана копіром. От, якщо візьму свіжа деталь, от вона копійована. Так виглядає це. Якщо друга сторона, ну, тобто, от випилено, от береш і ріжеш до різьби. Тут виходить, що трохи є ще над чим подумати, тільки самі вже ну, все рівно треба вималювати ще ті моменти. Воно вже забирає час. Плюс. Ну, от воно так виглядає. І дорізаю потім після нього. Ну, от так воно. Отут. Там на цьому відео там є два уроки, по-моєму, як я це ріжу. Ну і напевно, що скоріше, більш детальніше вже вернемося ще до тої накладки. В принципі, ті операції однакові. От так, як там на відеоуроках показано і розказано. Ну, єдине, що тут вже така йде, можна сказати, зачистка і наведення марафету, так? І, напевно, що вернуся до цієї накладки ще, коли треба буде вже наводити прожилки, там отаке от графіку, і задню сторону. Вернуся, напевно, так більш детальніше, проведу такий відеоурок. Ну, а тут, в принципі, я вважаю, що нема що проводити. Відеоурок по цьому після копіра різати. Тобто тут це просто зачистка. От. Підрізка. І тобто, от, видно, тут фреза отак лишає. Таке, можна сказати, розмазане. А стамескою заколюється, підрізується, заколюється, підрізується. Так що. Ну, в принципі, ну от напишіть, може, якщо цікаво, зняти ще відео, бо я вже, в принципі, декілька, вже три накладки вирізав, ні, чотири вирізав. От, ще лишилося, так, скільки їх в мене? Їх є в мене вісім. Да, лишилося, коротше, ще дві штуки, дві з половиною. От так, я сьогодні ще ріжу от цю і цю. Ввечері прийду, попробую викласти цей відосик. Якщо інтересно, в принципі, ще одна є деталь, можна зняти. Можу ще зняти, як я ріжу ось після копіра. От напишіть в коментарях, поспілкуємося. Ну, в принципі, ще є шанс, можу ще зняти. Якщо цікаво, напишіть, поспілкуємося в коментарях. Варто чи не варто, на що звернути увагу, може вам щось цікаво. От, подивіться. І отак виглядає робота. Ну, чекаю якихось від вас реакцій.